На стадіоні в селі Невицькому зібралися 4 футбольні команди, аби взяти участь у благодійному футбольному турнірі. Об'єднані заради перемоги. Настрій у гравців бойовий, націлені на результат. Команду патрульної поліції створили у 2015 році. Хлопці досвідчені, чимало матчів змагалися пліч-опліч і готові вийти з гри переможцями. Емоції позитивні, настрій бойовий. Всі налаштовані гравці управління патрульної поліції на перемогу. Тому, я думаю, дамо гідний бій на футбольному полі нашим суперникам. Основна мета цього спортивного заходу – це зібрати кошти та допомогти нашим Збройним силам України, щоб покращити десь їхнє матеріальне, технічне забезпечення і так далі. Так що, надіємося, що дані турніри будуть не поодинокі, будуть на постійній основі проводитися у всіх територіальних громадах. Служба автомобільних доріг стала ініціатором благодійного матчу. Команда служби грає достатньо довго та злагоджено. Та має кілька професійних футболістів в минулому. Організувати матч вирішили для підтримки новоствореної Закарпатської військової частини. Це стане початком великої співпраці з різними родами, з різними гілками влади, як правоохоронців, ЗСУ, дорожників. Ми теж хочемо долучитися до підтримки наших Збройних сил. Ми віримо в їхню перемогу, ми теж працюємо на їхню перемогу, на перемогу всієї країни. Тому чим ми можемо, тим допомагаємо і працюємо щодня. Команди зібрали, щоб підтримати наших захисників, зокрема новостворену Закарпатську військову частину А-41-17, який трохи більше місяця. Військові цієї частини також зіграли в матчі. Хоч команда створена нещодавно, бійці мають хорошу фізичну підготовку і націлені на перемогу. Ми з радістю згодилися, тому що це, по-перше, захід присвячений нашим Збройним силам України. Ми представники цих Збройних сил. А по-друге, спортивна гра, вона завжди закаляє і дух, і фізично військовослужбовців. Тому ми з радістю приймаємо участь. Змагалися за перше місце і представники Оноківської сільської ради. Вони стали співорганізаторами матчу, який провели на їхній території. До нас звернулися представники служби автомобільних дорог, щоб допомогли їм в організації того турніру сьогоднішнього, який відбувається зараз на стадіоні. І спільними зусиллями ми зробили все те, щоб він відбувся, і відбувся в приємному настроєнні, приємно людям відбулося, всі були задоволені. Ну, надіємося, що це не є якийсь турнір, хто має виграти. Саме головне – це участь в турнірі, і хто виграє, не так суттєво буде. Учасники команд, які змагалися на полі, робили благодійні внески. Футбольний турнір тривав кілька годин. Команда Оноківської територіальної громади виборола перемогу та здобула кубок.